Добрий вечір. З новинами четверга, 15 листопада, студії Лариси Романів. Сьогодні у випуску про таке. На Тернопільщині зібрали цукрові буряки на 93% площ, відведених під цю культуру. Також у області не завершені посів озимих зернових. До 15 травня на проїзд у міжміському та приміському транспорті діють пільги для окремих категорій населення. Чи завжди жителі області мають можливість скористатися ними? Працівники газових господарств області змагалися за звання кращого у конкурсі служб аварійно-відновлювальних робіт. Вісімнадцятого листопада – День працівника сільського господарства. Цієї нагоди у Києві в Національному палаці мистецтв Україна відбулися урочистості за участю президента України Віктора Януковича. Делегація Тернопільщини, очолювана головою обласної державної адміністрації Валентином Хоптяном, теж брала участь в зібранні з нагоди Дня працівника сільського господарства. Діалог із молоддю. Напередодні Дня студента президент зустрівся з представниками студентських молодіжних організацій. Учасники зустрічі не лише звертали увагу голови держави на свої проблеми, а й пропонували конкретні напрями і перспективи їх вирішення. Це, на думку голови держави, свідчить про активну громадянську позицію сучасної молоді. Також Віктор Янукович торкнувся теми підвищення якості освіти у селах. Подробиці зустрічі у сюжеті. Сьогодні в Україні навчається понад 2 мільйони студентів. На думку президента, цей досить вагомий показник змушує владу вибудувати окрему державну політику щодо молоді. За словами Віктора Януковича, вона має включати не лише можливість отримання якісної освіти, а й надання першого робочого місця та вирішення житлових питань для молодих сімей. Сім'я починається з цього, з квартири. Треба десь жити. Батьки, на жаль, не для всіх здатні створити умови. Тобто держава повинна про це думати і створювати такі умови для молоді. Коли вони починають своє життя, вони мріють, що вони вже самостійно почнуть будувати своє майбутнє. Також Віктор Янукович торкнувся теми підвищення якості освіти у селах. Нині функціонує чимало маленьких сільських шкіл, у яких навчається до десятка учнів. Глава держави виступає за укрупнення осередків освіти. Адже завдяки державній програмі «Шкільний автобус» діти з віддалених сіл мають можливість дістатись до більш осучаснених закладів освіти. В цих малих школах практично неможливо створити умови для отримання якісної освіти. Що ми робимо? Ми обкрадаємо тим самим дітей, які живуть в цій місцевості. Який шлях? Укрупнювати школи і робити школи на високому рівні, які нічим не відрізнялися від шкіл міських. Президент окремо відзначив інноваційність підходів студентських лідерів до участі у формуванні молодіжної політики держави. Адже учасники зустрічі не лише звертали увагу глави держави на свої проблеми, а й пропонували конкретні напрями і перспективи їх вирішення. Це, на думку глави держави, свідчить про активну громадянську позицію сучасної молоді. Ініціатива, про яку я хочу сказати, це створення в Україні інтернаціонального великого міжнародного студентського центру, який би дозволив талановитим, активним студентам, і не тільки інтелектуалам з різних країн світу, передусім з країн Європи, але не тільки, приїжджати в Україну, спілкуватися, разом працювати над проектами, потім повертатися до себе додому з України з любов'ю. Після завершення офіційної частини Віктор Янукович на прохання студентів запросив їх до свого робочого кабінету. Глава держави продемонстрував студентам документи, з якими нині працює, зокрема економічну стратегію та план дій на 2013 рік. Крім того, показав молодіжним лідерам офіційні символи глави держави – знак, колар, гербову печатку та президентську булаву. Підготовка водіїв стала одним із центральних питань тижня безпеки дорожнього руху. Цю тему за круглим столом обговорили представники влади, державних підприємств та бізнесу. Що потрібно українському водію, детальніше розкажуть наші журналісти. Аби покращити кваліфікацію водіїв, в Україні потрібні спеціальні центри підготовки, переконані транспортники. Їх мають намір створити у всіх регіонах, забезпечити новітніми програмами навчання та спеціальними тренажерами. Щоправда, такі підготовчі центри стосуватимуться виключно водіїв-перевізників категорій С, Д та Е. В тих автошколах, які були там в підвалах, вже
потрібно закінчити працювати. Так, да, буде мало таких центрів, будемо створювати, але підготовка все ж таки буде. Хто має намір вчити, оце ми будемо ставити не тільки нормативно, а як і каже директива, буде встановлено контроль за цими видами навчання. Окрім того, протягом наступного року транспортники планують посилити контроль водіїв. У цьому мають допомогти тахографи. Спеціальні пристрої фіксують кількість годин, проведених за кермом, та швидкість руху автомобіля. У такий спосіб боротимуться із перевтомленими водіями на дорогах, а відповідно і кількістю ДТП. Вводяться тахографи відповідно до перехідних положень цього закону і поетапно, залежно від категорії, повинні бути оснащені автомобілі, які здійснюють на першому етапі. Це нерегулярні і регулярні спеціальні пасажирські перевезення, ну так звані, до них відносяться і нелегали. На міжміських пасажирських перевезеннях регулярних автобусних маршрутів більш ніж 150 кілометрів. Також спеціалістів обурює рівень підготовки водіїв. Вони пропонують підвищувати їх кваліфікацію кожні 5 років та переглянути вимоги до автошкіл. Скажіть, будь ласка, за 20 чи там 40 годин можна підготувати годин водіння в плані підготовки водіїв? Чи за 20 годин можна підготувати водія? Тоді, як в таких автомобільних країнах, як Сполучені Штати Америки, до 200 годин готують водія. Росія і та перейшла на 50-годинну програму. І головне, у боротьбі за підвищення якості кваліфікації водіїв професійним організаціям вдалося заручитися підтримкою уряду. Тож усі пропозиції, озвучені на тижні безпеки дорожнього руху, у майбутньому будуть розглянуті вищими інстанціями та законодавчо закріплені. Примір, я теж вам напомню, 20 апреля этого года собрал все общественные, ну не все, 6 общественных организаций, был формат 1+6, премьер и 6 представителей общественных организаций. И было проведено совещание с представителями общественных организаций. После этого появились доручения серьезные, и 8 августа этого года специальное было заседание по проблемам безопасности дорожного движения Кабинета министров. На Тернопільщині зібрали цукрові буряки на 93% площ, відведених під цю культуру. Уже викопано майже 1,5 мільйона тонн солодких коренів. Середня врожайність цукристих – 403 центнера з гектара. Крім того, господарства краю вже зібрали сою на площі 35 тисяч гектарів. Також у області триває посів озимих зернових, повідомляє сайт ОДА. Завтра у Тернополі будуть вшановувати працівників сільського господарства краю. Урочистості відбудуться у драмтеатрі. Окрім вітання представників влади, готується і мистецька програма. Свої унікальні вокальні здібності аграріям серед інших продемонструє учасник вокального проєкту «Голос діти» – 10-річний Роман Сасанчин. А своєрідною родзинкою свята працівників сільського господарства буде рекордний коровай вагою 1000 кілограмів. Його представлять завтра на театральному майдані Тернополя. До 15 травня на проїзд у міжміському та приміському транспорті діють пільги для окремих категорій населення. Хто має право на безкоштовне користування перевезенням і для кого діють знижки, дивіться у наступному сюжеті. У приміському транспорті, тобто протяжність перевезення якого не перевищує 50 кілометрів, право безкоштовного проїзду мають. Ветерани війни, а саме інваліди війни, учасники бойових дій, учасники війни, особи, на яких поширюється статус ветеран війни. Пенсіонери за віком – це ветерани праці, діти війни. Далі – ветерани військової служби та внутрішніх справ. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Ну, герої соціалістичної праці України, Радянського Союзу. Учасники ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС першої і другої категорії. Також пільгами у приміському транспорті користуються інваліди загального захворювання всіх груп і особи, які супроводжують інваліда першої групи, реабілітовані діти-сироти і ті, які залишилися без батьківського піклування, учні сільської місцевості, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій до 23 років, які навчаються на стаціонарній формі. Безкоштовний проїзд у міжміському транспорті, протяжність перевезення якого більше 50 кілометрів, дозволено таким категоріям населення. Хто має право безкоштовного проїзду? Ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди війни та супроводжуюча особа інвалідів війни першої групи. Учасники ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС. Учні в сільській місцевості, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових
дії, які загинули. З 1 жовтня до 15 травня діє 50% знижка на вартість проїзду для інвалідів всіх груп загального захворювання та осіб, які супроводжують інваліда загального захворювання першої групи. 25% знижка для дітей віком від 6 до 14 років. Жителі області кажуть, пільги – річ добра, та скористатися ними вдається не завжди. Та де я беру? Хто там бере? Навіть слухати не хоче. Збирати не їхала, а от я живу в селі. І що мені з того, що я маю пільги? Я дитина війни, я повинна їхати все. І в ціло. Хіба бо як поїду в Тернопіль, то ту беруть. А в селі, туди в Овчуркові, навіть ніхто слухати не хоче. Виганяє з автобуса, як пса. А якщо їдете з села до Тернополя, то по пільгах чи ні? Ні, плачу кожен раз. Ні, ні разу ніхто. Слухати не хоче. Каже, ми такого не маємо, у нас такого немає закону. Краще б ті гроші дораховували до пенсії. Я користуюсь пільгами. Зараз я маю білет по пільгах. Я репресований, маю учасника війни. І мені дають білет безплатно. А де берете цей білет? Куди йдете? В касу йду. В касу. Там, де каса працює цілодобово. О, я маю білет, вам можу показати зараз. Коли заходите в автобус і показуєте водію цей білет, як реагує водій? Він погано реагує, бо він хоче грошей. А там є обозначено, скільки чоловік він має брати. 2 чоловіки. Все, а я приходжу скоріше, беру білет, йду на ринок, де мені треба, і все. Чи користуєтеся пільгами на проїзд? І чи дозволяють водії їздити по цих пільгах? Так. Дозволяють. Я маю інвалідність, але маю то, що я вже на пенсії пенсіонер. Ну, якщо по 3 чоловіка на автобус беруть, як я попадаю в ту чергу, то туди їду безплатно. А так плачу. Коли ви в маршрутці їдете, пільговики заходять, як водії до них ставляться? Чи дозволяють їхати по пільгах? Дозволяють. Ну, це залежить від водія. От, якщо ж, знаєте, це водій такий є. Я часом знервований, що так, що це. А так, більшість дозволяють і все, і відносяться, яка по-людськи. Водії міжміського та приміського транспорту запевняють, пільговиків везуть безкоштовно, якщо в автобусі їх не більше 3. В межах 3 беремо пільговиків, а перевозимо, в касу беруть білети, пільгові нульові, і перевозимо так з пільговиками. І пенсійні теж беруть по за півціни. Та що, хто має пенсійне посвідчення, що інвалід, типа. То за півціни беремо, а так беремо 3 пасажири. Є в автобусі якісь місця спеціально відведені для пільговиків, так? Ні, місця вказані в білетах. Продовжуємо випуск. Сьогодні у прес-клубі новообрані народні депутати Олексій Кайда та Ігор Побер розповіли про майбутню співпрацю у парламенті. Переможці у виборах наголосили, спільними зусиллями в Україні можна багато чого змінити. Подробиці у сюжеті. Переможець у парламентських виборах по 163-му мажоритарному округу від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Кайда планує однією із першочергових дій у Верховній Раді внести пакет законопроєктів щодо знищення корупції у державі. Ми будемо вимагати зміни існуючого законодавства і будемо вимагати, щоб судді, в першу чергу місцевих суддів, обиралися на 5 років. Також, наголосив Олексій Кайда, вимагатимуть, щоб держбюджет на 2013 рік приймав новий склад народних депутатів. Після цих виборів, коли Тернопільщина отримала 8 народних депутатів, ми зараз зовсім по-інакшому підійдемо до вирішення соціально-економічних питань в області і в кожному районі, зокрема. І ми будемо присутні тепер на всіх сесіях районних рад, на колегіях районних, профільних, на колегах адміністрації. І вони будуть відбуватись не в закритому режимі, як це останній раз відбулося. Ми будемо вимагати, щоб воно відкрито відбувалося. І ставити питання щодо невиплати заробітних плат, щодо непроплат по казначейських рахунках. Олексій Кайда зауважив, що наразі немає правових причин оголошувати перевибори обласної ради. Майбутній народний депутат Ігор Побер зазначив, тішить, що здебільшого українці хочуть бачити у парламенті демократичні сили. Дуже приємно, що все-таки по багатомандатних округах перемогли все-таки представники
демократичних сил. Я вірю, що вже в Верховній Раді всі ми приложимо спільних зусиль, виробимо спільну позицію, спільні дії. На струнах серця і душі Тернопільська обласна організація Українського товариства сліпих організувала пісенний вечір для учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер 8. Свої співочі таланти демонстрували Людмила Гершун, Василь Горошко та інші. Співпраця школи з товариством триває уже давно. У кожного з них своя доля. Незважаючи на часткову або повну відсутність зору, ці люди такі ж, як і всі інші, із власними життєвими шляхами, талантами, мріями. Однак чи збудуться ці мрії, часто залежить не стільки від них самих, скільки від допомоги і підтримки інших. Адже незрячим набагато важче знайти роботу за спеціальністю. Ці люди прагнуть заявити світові про себе, дарувати іншим частинку свого серця. У 2006 році я закінчила цю школу, і я завжди з радістю приходжу на любу акцію, на будь-який концерт. І мені приємно дарувати людям свої пісні, радувати їх. Приходжу завжди залюбки. Я відпочиваю і душею, і взагалі і тілом, і розумом. І це просто це якби потреба, це так, як людина не може жити там без води, без їжі. Можливо, навіть можливо для когось там взаємообміну, наприклад, якщо там можливо десь такі, можливо, десь такі заходи проводяться, про які не знаємо ми, наприклад, і можливо можна якось об'єднати або зусилля. Такі концерти відбулися уже у декількох навчальних закладах і бібліотеках Тернополя. Попри давню співпрацю із людьми Білої Тростини, у 8-й школі це перший такий захід. Такі акції мають величезний виховний потенціал. Вони в дітей формують доброту, милосердя, увагу до тих людей, які десь мають якісь обмежені трошки фізичні можливості. Але вони є талановитими, вони є повноцінними громадянами. І ми, люди, які є здоровими людьми, багато дечого можемо взяти для себе. Організатори сподіваються, що подібні концерти стануть доброю традицією і знайдуть відгомін на струнах багатьох сердець і душ. Однією з найбільших проблем людства є куріння. Щороку від нього помирає понад 100 тисяч українців. Нині ця шкідлива звичка особливо популярна серед молоді. Щоб привернути увагу до проблем, які спричиняє згубне захоплення, 15 листопада відзначають Міжнародний день некуріння. Що спонукає людей взяти цигарку до рук? І чи розуміють вони ризик у наступному сюжеті? Ті люди, які вже відчули залежність від нікотину, радять ніколи не палити, бо спробувавши хоча б раз, можна не зупинитися. Тернополяни до куріння ставляться неоднозначно. Хтось без сигарети не уявляє життя. Інші ж розуміють, ця звичка псує здоров'я і самопочуття. Вважаю, як хлопець, так і дівчина не повинні палити. Це призводить до раку легень, це всім відомо. І я думаю, не тільки до цього раку, а й там щитовидної залози, горла і так далі. І взагалі, а для жінки взагалі курити, я думаю, вона майбутня мама і має це усвідомлювати, які ці наслідки можуть бути для дитини. Перше, це матеріальна втрата, по-друге, ваше здоров'я. Через те, що після викурення одної сигарети ваш відчасті епітелій бронхи блокується на 1-2 години. Тобто ваш організм стає вразливий до всіх патологічних чинників, які містяться в нашій атмосфері. Шкода здоров'я, забруднення середовища довколишнього. Лікарі застерігають, не хочете вкоротити собі віку – не куріть. Та часто їх слова курці сприймають з гумором. Якщо людина небагато вживає тютюну, там 2-3 цигарки в день, в неї є ймовірність виникнення раку губи, раку шкіри, раку верхніх дихальних шляхів. Знову ж, коли людина вживає тютюн в більших кількостях, пачка і більше, як правило, такі люди дуже часто хворіють за раком легень. Знову ж, в пізнішій стадії наступає гангрена ніг. І, як правило, стоїть питання, ампутувати кінцівку чи не ампутувати кінцівку. І, як правило, ампутують, тому що інакше людина помирає від зараження крові. Лікар-методист Центру здоров'я Андрій Зарусінський наголошує, тютюновий дим погіршує функціонування не лише дихальних шляхів, а й серцево-судинної, ендокринної систем та шлунково-кишкового тракту. А ще, зауважують психологи, куріння шкодить і психічному здоров'ю.
Багато людей, які курять, вони отримують певні зміни в своїй поведінці, тому що вони вважають, що вони палять для того, щоб заспокоїтися. В деякій мірі повторення монотонних якихось певних рухів дійсно має ефект заспокоєння, але попри це вони отримують велику дозу шкідливих речовин, які відкладаються в організмі, ну і відповідно з витікаючими наслідками на фізичних рівнях. В Україні існує заборона палити в громадських місцях. На державному рівні роблять усе, щоб подолати проблему куріння. Та це, на жаль, вкрай важко. Отож, перш ніж випалити першу цигарку, варто добре подумати і спробувати знайти у цьому хоч щось позитивне. Тоді бажання курити відразу зникне. Працівники газових господарств області змагалися за звання кращого. У Тернополі відбувся фінал конкурсу служб аварійно-відновлювальних робіт. Деталі у сюжеті Олени Броди. Працівник аварійної газової служби під час ліквідації аварії на газопроводі втратив свідомість. Колеги вчасно надали потерпілому першу медичну допомогу, чим врятували йому життя. Під час фіналу конкурсу на звання кращої служби аварійно-відновлювальних робіт газовики відтворювали цілком звичні для їхньої роботи ситуації. Це оновлений формат змагань з елементами несподіванки. На першому етапі конкурсу журі оцінювало команди області на робочих місцях. Виїжджають в район, йде виклик, приїжджає аварійна бригада в тому стані, в тому складі, в якому вони там є, і на основі тих дій, які проводяться на місцях, вже можна визначити кращих з кращих. І тому-то сьогодні тут попало три райони, які були визначені по тих конкурсах, які проходили безпосередньо на місцях. Команди Тернопільського, Кременецького і Зборівського районів вийшли у фінал змагань, де боролися за першість. Змагання не стали для газовиків сюрпризом, адже усунення подібних аварійних ситуацій – це їх звичний робочий день. Щоправда, зізнаються, на змаганнях обмінюються досвідом. Відтак покращують і свої навики. Я б не сказав, що було дуже важко, тому що ми вже не перший рік працюємо в газі і участвуємо в змаганнях дуже багато вже і в Тернопільгазі, і в зональних змаганнях. То, що зробив, ну воно дуже дає нам багато, тому що ми підвищуємо свій кваліфікаційний рівень. І така ситуація, можливо, може часом і статися в житті. Тому що дякую Тернопільгазу, що вони проводять такі змагання. До змагань учасники також особливо не готувалися, а все тому, що тренування у газовиків і без того відбуваються регулярно. У нас тренувальні заняття два рази в тиждень, понеділок і п'ятницю, збирається повністю вся служба, ми відпрацьовуємо всі теми по черзі. Голова правління ВАТ «Тернопільгаз» Олег Караванський привітав усіх фіналістів конкурсу, адже вони вже кращі з кращих. Він впевнений, що конкурс тільки покращує якість виконання робіт. А якщо це покращується якість виконання робіт, то ми більш впевнено, спокійно лягаємо спати, тому що працюють вони 24 години на добу. І від того, як вони віднесуться до абонента, а завдання наше сьогодні і вчора, і на завтрашній день досить високо цінити абонента, який використовує сьогодні природний газ, ставити до нього великою шаною. І все зробити для того, щоб обладнання, яке є в нього в квартирі, яке є в будівлі, є в домі, щоб воно завжди працювало в відповідному ритмічному стані. Таким побачили цей інформаційний день мої колеги. Дякую за увагу і побачимось завтра.